До 44 зросла кількість загиблих від урагану Доріан на Багамських островах. Пошуково-рятувальні роботи тривають. В Багамському Мінохорони здоров'я припускають, число жертв може зрости, оскільки поки що не знайшли тіла, що винесло в море. На Багамах Доріан зніс близько 13 будинків, чимало районів затоплено. На території США ураган дещо ослабнув, а нині, просуваючись Канадою, знову посилився.